На базі гімназії імені Дмитра Конокеєнка відбувся екологічний чемпіонат «Що, де, коли». Учасниками стали здобувачі освіти ліцеїв нашої громади. Основна мета чемпіонату – це активізація екологічного виховання, розвитку інтелектуальних здібностей та пропаганди інтелектуальних ігор серед учнівської молоді. Питання екології завжди це є актуальним і важливим не тільки для нашої подільської громади, а й для всієї нашої планети Земля. І так само, чому актуальне і важливе, і так само і для нашої учнівської молоді, тому що вони, по-перше, збагатилися знаннями, дещо накопили свої знання, показали той рівень, що вони знають. Привітали учасників з відкриттям чемпіонату у вихованці Центру дитячо-юнацької творчості. Учасники чемпіонату продемонстрували свої знання та ставлення до екологічних проблем в Україні. Також вони поглиблили свої знання з екології. За підсумком балів призові місця розподілились наступним чином. Третє місце здобула команда першого ліцею, друге місце – команда другого ліцею і переможцями стала команда Липецького ліцею. Ярослав, твоя команда сьогодні перемогла у турнірі «Що, де, коли». Розкажи нам, чи було це важко? Так. Дуже були важкі деякі питання, але ми це зробили, ми перемогли. Можливо, якось готувались до цього конкурсу? Так, готувалися. Що саме робили? Дивилися, які можуть бути питання, там, вчили. Всі питалися щось вивчити, щось дізнатися, щоб ми перемогли. Чи була очікувана для вас перемога, чи це стало неочікувано? Дуже було неочікувано. Після першого раунду ми подумали, що взагалі все. Останнє місце, додому і все. Але ми виграли. В кінці чемпіонату директорка гімназії імені Дмитра Конокеєнка Алла Натіна подарувала усім учасникам світловідбиваючі браслети від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія «КЕТ».